Вова, ты позируешь. Цей смугастий хижий котик сьогодні святкує Міжнародний день тигра. Представник його амурського підвиду на ім'я Єлисей поселився у харківському звіринцю 3 роки тому в рамках програми Європейської асоціації зоопарків та акваріумів. Загалом же свято тигрів було засноване ще у 2010 році на міжнародному форумі «Тигровий саміт», розповідає Єлизавета Ткачова. Там підняли проблему збереження популяції смугастих хижаків. На початку ХХ століття популяція тигрів становила близько 100 тисяч особин. У рік проведення форуму лише близько 3 тисяч. У харківському зоопарку перші представники виду з'явилися на початку ХХ століття. Розмноження амурських і бенгальських тигрів почалося в 80-х роках. З того часу тигри неоднократно ставали жертвами браконьєрів. І це, за словами Ткачової, неабияк турбує природоохоронні спільноти всього світу. Тож День тигра й створили, аби частіше інформувати суспільство про проблеми зникнення пухнастих та, власне, як їх можна захистити. У харківському зоопарку від його відкриття проживали 3 підвиди тигрів – амурський, бенгальський та суматранський. Зараз же у звіринці мешкає лише амурський красунчик Єлисей. Всього в зоопарках світу живе близько 500 амурських тигрів, а в живій природі не більше 600 особин. Міжнародні природоохоронні організації постановили завдання домогтися чисельності амурських тигрів до 700 особин. Рівно стільки можуть прогодувати збережені природні місця проживання. І вже по закінченню реконструкції зоопарку єдиний представник тигрячих оселиться у зоні стежка тигра. Потім йому привезуть самочку. Бо звіринець сподівається на пухнасте потомство, аби у подальшому робити внесок у збереження зникаючих видів та обмінюватись з іншими зоопарками тигренятами. Аліна Тюхай, агентство телевидения новості.